Це так кабінет в Херсоні виглядав на той час. Все ми це в процесі роботи. Олексій переглядає на своєму смартфоні світлини. На них його колектив і стоматологічна клініка у Херсоні. Перші місяці вони всі роз'їхались. У перший же день повномасштабного вторгнення поїхав і Олексій. Каже, рятував вагітну дружину та двох своїх синочків. На той момент чекали на третю дитину. Вибух я взагалі почув, ті, що десь там, мабуть, Крим чи де там цей перешерік був. І потім ми сумнівалися, що робити там, то що теж і пацієнтів, і це все багато, але позвонила теща з Кадовського району, сказала, що вже танки вже десь в 7 ранку, мабуть, вже десь у них там приїжджали. Десь в час дня ми вже виїхали. Сім'ю вивіз до родичів у Швецію, а сам повернувся у Рівне, місто, в якому народився. Тут довго без роботи не зміг, тож знову взявся лікувати зуби. Зубки не болять ніякі? Ні, холодні речі, нічого не заходить. Трошки холодно заходить тут. Починати довелося все спочатку, адже приїхав сюди ні з чим, розповідає, у Херсоні залишили все. Кожен взяв по рюкзаку, тому що це було спонтанно. То їду десь танки, ми не знаємо, що робити. Потім друзі вислали там, дещо, там якісь моменти по стоматології. Майже все, десь відсотків 90, воно, в принципі, там. Повернутися у справу свого життя Олексієві допоміг грант від держави. Завдяки урядовому проєкту є робота. За програмою «Власна справа» він отримав 250 тисяч гривень. На ці кошти взяв у суборенду кабінет та придбав допоміжне обладнання. Кваліфікований лікар, людяний, дуже важливі відгуки в інтернеті, дуже позитивні про лікаря. Ірина 18 років працювала медсестрою у стоматології та через війну залишилася без роботи. Зараз працює в Олексія. Сюди її направили з центру зайнятості. Працюємо з Олексієм Миколаївичем з серпня місяця. Це вже майже 2 місяці буде. Комфортно. Лікар в роботі відповідальний, ввічливий. Деколи треба якась допомога, порада, завжди порадить. Пацієнтів, каже Олексій, вистачає, а ще він безкоштовно лікує та протезує зуби постраждалим військовим. Імпланти надає благодійний фонд. Швейцарці видають імпланти безкоштовно, наші створили такий фонд, координують це все, а ми, як лікарі, безкоштовно робимо свою роботу, протезуємо, ставимо імпланти. Олексій щомісяця їздить до сім'ї у Швецію. Там навіть влаштувався асистентом стоматолога. Та щораз повертається в Україну. І така робота допомагає йому волонтерити. В Швеції завжди є можливість там то машиною приганяємо, то як подію зараз там один пікап взяли для армії, там щось передають як волонтер, то це теж якийсь десь такий стимул, що вроді би щось робиш для перемоги. Практику в Україні лікар полишати не збирається, поки прийматиме пацієнтів у Рівному, але найбільше хоче повернутися до Херсона, який за 13 років, зізнається, став для нього вже рідним. Там його дім. Трошки градами обстріляли будинок, але так фасад і ці вікна потріскались. В принципі, все добре. Відносно того, що Херсон вже не терпівся і зараз ще терпить. З Рівного, з Вірою Перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».